Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про те, як студенти з Дніпра взяли участь у міжнародному воркшопі. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії учасниця міжнародного воркшопу Global Capson Design 2024, кандидат технічних наук, доцент кафедри інформаційних технологій та комп'ютерної інженерії Дніпровської політехніки Тетяна Булана, учасниця міжнародного воркшопу Global Capstone Design 2024, студентка Дніпровської політехніки Аделіна Дякова та учасник міжнародного воркшопу Global Capstone Design 2024, студент Дніпровської політехніки Андрій Чуб. Вітаю вас. Пані Тетяно, розкажіть, будь ласка, яка була суть цього воркшопу і що саме ваші команди робили? Як взагалі приєднались до нього, взяли участь в ньому? Добрий день. Дякую, що надали можливість висловитись, поділитись таким безцінним досвідом. Дніпровської політехніки є тісні зв'язки і співпраці ще з послами Чеської Республіки, коли вони відвідували наші локації, виставки нещодавно проходили і бачили наші здобутки, і в співпраці, і комунікації вони зацікавились напрямком саме робототехніки, які започатковані в Дніпровській політехніці, і з їх сторони в рамках спільної комунікації запропонували нам прийняти участь в цьому воркшопі. Це така міжнародна можливість, яку не кожен університет може отримати, перш за все. Це міжнародний воркшоп, в якому приймали участь цього року студенти Дніпровської політехніки, студенти польських університетів, студенти чеських університетів, а також приїхала ціла велика делегація зі студентів із Кореї. Там були представники з 5 університетів, провідних університетів Кореї, а також і викладачі. Тобто на цій локації, ще так, пару слів додам, наші студенти приєднались до команд студентів корейських, і протягом 4 березня плідно співпрацювали і приєднались уже на офлайн захід, де працювали в командах. Цей воркшоп наразі він продовжується і буде завершено 28 червня саме в Кореї. Ми повернулись і хочемо поділитися. Тобто ви щойно з літака, можна сказати, звідти, так? Так, звісно, але він продовжується, і ми підтримуємо ті команди, в яких приймали участь наші студенти, і вболіваємо за корейських партнерів. Ось так, дуже масштабне таке зібрання. Mm-hmm. Як я розумію, це вперше, так, ви брали участь? Так, цього року Дніпровська політехніка вперше приєдналася до цього воркшопу. Перший воркшоп був минулого року в Словеччині, в університеті Кошице. А цього року нас запросили саме чеські партнери приєднатися до цього заходу, який проходив в політехнічному університеті Острава. Ось так, дуже цікавий захід. Впевнені, хочеться дізнатись більше подробиць. Тож, питання до учасників. Скільки часу було відведено, як проходила підготовка, реалізація проєктів під час воркшопу саме в Остраві? Ну, по-перше, хотілося б сказати, що підготовка йшла протягом 10 тижнів. 10 тижнів ми були повністю онлайн, і ось цей тиждень це ми виступали, були разом з повними командами у всьому складі в Технічному університеті Острави. В своїй більшості це доволі цікавий та прогресивний, можна сказати, проєкт, в якому, знову ж таки, брали участь 5 найкращих університетів Кореї, і на якому було дуже багато різних розробок з приводу допомоги людям в майбутньому. З чим саме ви виступали, ваш університет? Наш університет було сумарно 7 учасників. Моїм персональним проєктом було розробка та створення і налаштування системи кріплення малогабаритного вантажу для
внутрішньоміських перевезень. Команда Аделіни розробляла, скажімо так, робота-собаку, який міг би пересуватися по сходах. Також були проєкти, пов'язані з автомобілями, тобто створення системи для підігріву та вентиляції сидінь та створення трошки покращеної системи безпеки. Дякую. Які ж були складнощі у роботи з корейцями, чехами та поляками? Взагалі, як оцей конект, мову знайшли спільно, як бачення на все це? Насамперед, взагалі не стикалася з якимись проблемами, адже як і студенти Дніпровської політехніки, кожен володів дуже добре англійською мовою, і не тільки, і так у нас і вийшло, що поліглоти просто і чеською, і польською, і німецькою, тобто безліч мов. І ми спілкувалися, так, звісно, англійською мовою, дуже цікаво знайшли спільну мову. Спочатку у нас перед цим було передбачено умовами воркшопу, те, що у нас буде неформальне спілкування, де ми повинні були придумати і так, танці і пісні разом просто. Було дуже весело, як це пропозиція одне одному, адже різні взагалі культури, розуміння. А потім ми робили із паперів вежі, хто побудує найвищу. І такі от заходи допомогли нам знайти просто такий дух команди. І протягом 4 днів ми працювали разом, допомагали, тому взагалі вони стали нашими друзями, тому і наша співпраця далі продовжується. Тому, можливо, були і у нас інколи технічні проблеми, звісно ж таки, коли готуєш проєкт якийсь, це дуже безліч тестувань, і які потрібно дуже швидко пройти, виправити. І коли у нас були презентації, були різні випадки, студенти стикалися з такими челенджами, коли треба швидко вирішити, бо йде презентація і оцінка журі. Ось так, тому були певні складнощі, але ви встояли, впорались, показали себе на висоті. Так, так. От які спільні світоглядні ідеї ви побачили в корейській, чеській і українській культурах? Можливо, що вразило, що схоже? Мені особисто дуже сподобалась єдність усіх, коли з нами і також ставлення теж до України, коли ми приходимо вже там на воркшоп і нам корейський професор, студенти каже: «Добрий ранок, вже відчував, ніби ти і не за кордоном, а десь частинка вдома тут так є», як ми одне одного вчили там українських, корейських слів, так і інших. Але це єдність, котру вони показують, що вони єдині разом, вони команди і завжди разом. Це те, що дуже близько до нашого теж духу, як для мене. Перед тим, як ви обирали ці проєкти, які ви представляли, ви якось радились, можливо, тестували десь в них, запитували, чи це можна вести, чи не можна, можливо, радились. А можливо, зважали на інші якісь проєкти, які там представляли, порівнювали? Ну, у нас був вибір з 7 проєктів, тобто кожен учасник з нашого університету був на різних проєктах. Було 7 проєктів на вибір. Вони першочергово були розроблялися та створювалися корейськими студентами, чеські, польські та українські студенти. Просто ми приїхали, допомагали разом це все відновлювати, тобто робити так, щоб воно запрацювало не тільки в Кореї, а ще й у Остраві. Та допомагали, Аделіна допомагала з створенням презентацій для фінального голосування. Персонально я допомагав з налаштуванням нашого автомобіля з цією системою та дизайном над ним. Тобто кожен студент займався своєю частинкою у своїй команді. Чи зацікавились вашими проєктами? Можливо, якісь поради, корективи вам вносили? Так, звісно, у нас була постійна підтримка від менторів, усіх професорів, від всіх університетів. Вони допомагали, як правильно там виправляти, куди, що їм не подобалось, вони давали поради, а вже ми мали змогу як дослухатися до них, чи зробити щось інакше. І хочу ще додати, що якраз таки це був можливість обмінятися досвідом, адже багато чого є нового, те, чого нема в Україні, а є в Кореї. Тому дуже цікавий, і хочу зазначити, що в кожній команді це було близько 10 студентів, переважна більшість було з Кореї, десь 6 людей, а вже інші люди – це вже з інших стран європейських. Дякую. Пані Тетяно, які подальші плани і перспективи у розвитку даних проєктів? Що далі з ними? По-перше, ми очікуємо завершення і вболіваємо за наших корейських
партнерів і студентів, що кожна команда успішно захистить свої дипломні проекти в Кореї, тому що оцей процес, він саме налаштований під те, щоб студенти з Кореї презентували ці проекти як дипломні проекти саме європейській спільноті. Вони повертаються в Корею, і тепер їх очікує захист цих проєктів, дипломів саме в Кореї, де кожен викладач бажає кожному студенту good job, гарної роботи. Тобто вони показують можливості не тільки в Кореї для студентів, а також і в Європі. Подальша співпраця – це партнерство. Підписання меморандумів про співпрацю, коли ми відвідували Чехію, то ми домовились про те, що ми підпишемо меморандуми і в подальшому будемо плідно співпрацювати, обмінюватись досвідом. Побачили, перш за все, що технології, які використовуються для написання дипломів в нашому місті, вони співпадають з технологіями, які використовують наші партнери в Кореї, і що студенти, в них горять однаково глаза, як в наших студентів, в європейських студентів, так і в корейських. Це, до речі, дуже надихає, тому що комунікація внутрішня студентська і комунікація для викладачів – це вкрай важливо, тому що, от, як вже зазначила Аделіна, перший день це вони неформально спілкувались, тому що онлайн-спілкування це один до інше. А перший день вони досить стали командою, потім були плідні два дні воркшопів, консультацій, спілкування між собою викладачів. І четвертий день – захист цих дипломних проєктів, визначення переможців Кореї. Всі переможці. Ми привезли всі міста. І бронзу, і срібло, і золото, і абсолютну номінацію, тому що наші студенти приймали участь в кожній команді. Да, але головне, що ми приймали в цьому участь, тому що окрім воркшопів з робототехніки, студенти Кореї слухали також про стартапи, про комерціалізацію, що ті ідеї, які вони розроблюють разом з нашими студентами, обов'язково повинні мати практичну цінність і впровадження. Ну і як далі наша сама головна мрія, тобто ми відчули не тільки частиною команди, але й сім'єю, тому нас запросили восени відвідати саме Корею, і наразі для нас це дуже великий виклик підготовки, а другий великий виклик – це участь наступного року в цьому ж воркшопі, тільки тепер він буде проходити в Польщі, в університеті, і ми будемо готувати студентів. Тепер ми розуміємо підхід, які їхні очікування, поспілкувалися з корейськими викладачами, вони отримали певні відгуки від наших студентів, тому що вони дуже переймались, чи відбудеться ця мультикультурна комунікація, наскільки вона буде ефективна. Так, дійсно, якщо дуже... нас запросили, то вона дійсно відбулася, дійсно, так, да, так. І ми хочемо продовження. Дуже цікаво, так, що навіть в нашому університеті ці європейські стандарти використовуються, ви так. В цьому переконалися безпосередньо там. От щодо цих проєктів, яка їх от користь для Дніпра і в цілому для України? В своїй більшості всі проекти були доволі корисними для не тільки для України та Дніпра, але для всього світу. Тобто, знову ж таки, покращення системи безпеки в автомобілях – це надважлива тема, тому що через дорожньо-транспортні пригоди не завжди буває так, що люди у безпеці. Проект Аделіни можна назвати теж корисним, оскільки він буде доволі
корисним для людства, тобто може замінити сервіси доставки як продуктів харчування, так і будь-яких інших продуктів. Персонально мій проєкт може допомогти покращити та полегшити і покращити якість перевезення всередині міста вантажу. Тобто це якби просто зміна кріплення, за якого можна буде вмістити більше вантажу в менший об'єм вантажівки. Та інші проекти, такі як підігрів та вентиляція сидіння автомобіля, це теж надважлива тема в більшості через те, що частина людей просто не мають цього в своїх автівках. Так, тому дуже велика користь, так, можна сказати, і значимість, і буде добре, якщо дійсно це буде застосовуватись. От ви отримали сертифікати, як надалі їх можете використовувати, що вони вам дають в подальшому? Так, кожен учасник отримав два сертифікати. По-перше, це про участь і про те, що саме з командою, якою брав, з підписами всіх професорів провідних університетів, і подалі і інший сертифікат, котрий зазначав місце отриманої команди. Звісно, це дає змогу дуже класного пункту для резюме, те, що ти мав такий досвід вже в технічному напрямку. І це не тільки просто, що ти був, як брав участь, а ще й міжнародні комунікації, тобто це вже твої розвиток soft skills, а не тільки hard skills. Крім цього, це йде плюс ще в університетах, те, що це як додаткова теж твоя практика і практика з твоїх навичок. Багато дуже бонусів, так, позитивних, так, моментів. Пані Тетяно, які подальші кроки треба зробити для отримання результатів у співпраці між політехнікою та міжнародними компаніями? Чи є точки дотику в перетину в цьому питанні? Так, дійсно, є точки дотику, і ті процеси, які ми започатковуємо в нашому місті, проводимо фестивалі з робототехніку, перегони. Нещодавно у нас прийшли на базі Дніпровської політехніки, ми будемо виводити їх на всеукраїнський рівень. А щодо подальшої співпраці, нам треба чітка дорожня карта, і ми її будемо розробляти щодо підготовки команди для участі в міжнародних змаганнях. Тобто ці команди повинні бути гарно підготовленими. У нас є певні виклики щодо саме участі в цих заходах, дуже багато питань, тому що Корея привезла студентів, дипломників старших курсів, і вони приймали участь. Ми знаємо, що наразі для наших студентів технічних спеціальностей це є певні обмеження, тобто нам потрібно підготуватись, це грантові проєкти підібрати щодо участі в проєкті, знайти фінансування для розробок, тому що цей проєкт, воркшоп на рівні Кореї, він підтримується державою і фінансується саме за підтримки. Ми бачимо наразі це в перших оцих кроках наших, це залучення громадських організацій, частних інвестицій, підтримки цього проєкту, тому що відвідання, наприклад, Чехії або Польщі, фінансування цього проєкту і фінансування відвідування Кореї – це на десятки разів дорожче, і Корея очікує, що приїдуть студенти саме підготовлені старших курсів, і що наші студенти-дипломники також будуть приєднуватись до дипломних проєктів Кореї. Ну, це співпраця і формальні речі, які нам потрібно зробити, це щодо формалізації відносин і документальних запрошень, і підготовки, і неформальне спілкування, і розповідати, що популяризація інженерії, наукової справи, робототехніки, за цим майбутнє, і відбудова України, чому саме Чехія, Чеська Республіка, тому що вона буде відповідати за відбудову нашої області, тому вони максимально нас підтримують і хочуть показати те, як це відбувається в Чехії. Я можу трішки... Будете так безпосередньо також цієї підтримки. Так, ми, наприклад, так, відвідали виробництво Hyundai. Так. Це окремо студенти можуть поділитись враженнями. Це ті
На жаль, час ефірний вже добігає кінця, ми обов'язково з вами ще продовжимо розмову. Нагадую, ми сьогодні говорили про те, як студенти з Дніпра взяли участь у міжнародному воркшопі. В гостях нашої студії були учасниця міжнародного воркшопу Global Capstone Design 2024, кандидат технічних наук, доцент кафедри інформаційних технологій та комп'ютерної інженерії Дніпровської політехніки Тетяна Булана, учасниця міжнародного воркшопу Global Capstone Design 2024, студентка Дніпровської політехніки Аделіна Дякова, та учасник міжнародного воркшопу Global Capstone Design 2024, студент Дніпровської політехніки Андрій Чуб. Дякую, що завітали. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кирянова. До зустрічі в ефірі.